На Вінниччині відкрилась перша поліцейська станція. В Тростянці в межах меморандуму про співпрацю між поліцією та територіальною громадою розпочали реалізацію проєкту «Поліцейський офіцер громади» та відкрили поліцейську станцію. Кабінети офіцера обладнали усією необхідною комп'ютерною технікою, кімнатою для прийому громадян, кухнею та кімнатою для відпочинку та проживання. Нині поліцейські офіцери громади вже закінчують навчання та невдовзі зможуть приступити до виконання своїх обов'язків. В управлінні зазначили, загалом на Вінниччині планується відкриття 55 поліцейських станцій. Дільничний офіцер громади – це той поліцейський, який буде завжди на місці, завжди присутній з вами, завжди буде вам допомагати. Він не буде задіяний ні на які інші функції. І всі разом створимо ту ситуацію, коли буде спокійно ходити по вулицям і буде мати до кого звернутися. Поліцейський офіцер громади буде повністю інтегрований в громаду. Він буде знайомий з усіма проблемами, маленькими, великими, глобальними, які будуть посилати ті чи інші виклики.